Народні обранці зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Яку кількість співробітників можна буде забронювати? Чи можна буде ФОПам робити бронь для персоналу? Скільки доведеться сплачувати за одного заброньованого? І чи буде війна тепер лише для бідних? У всіх цих питаннях розібрався і готовий поділитися цікавими нюансами. Поїхали! Що відомо про так званий законопроект про економічне бронювання? Цей документ під номером 11331 ініціювала група депутатів на чолі з головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою. Самого тексту проекту на сайті Верховної Ради ще немає, але обранець на власній сторінці у Facebook описав, як він бачить його реалізацію. Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний, і підтверджує це відповідними податками. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОП. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. При цьому механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроєкті номер 11332 щодо особливостей сплати воєнного збору за бронювання військовозобов'язаних. Але цей проєкт не єдиний і є ще альтернативні. Відтак дискусії тривають. І не факт, що економічне бронювання в Україні буде працювати саме за цією схемою. Ще одна пропозиція – це бронювати від армії працівників, у яких заробітна плата перевищує 35 тисяч гривень на місяць. Тоді сума податків та зборів буде становити близько 14,5 тисяч гривень. Цю ідею, до речі, підтримує уряд. Але є іще один варіант. Третій підхід, по суті, поєднує два перших проекти. Пропонує бронювати працівника, якщо його зарплата перевищує 35 тисяч гривень. А от ФОПи додатково за такого співробітника мають сплачувати збір у розмірі 20 тисяч гривень. Я дізнався, як це має працювати на практиці. І зараз розповім вам про все по черзі. Автори законопроєктів передбачили виключення. Це енергокомпанії та підприємства ОПК та критичних сфер. Їм не треба буде сплачувати збір за бронювання. Але чи звільняють подібні пільги тих, кого подають на бронь, від візиту до ТЦК? Спершу давайте розберемо сам алгоритм економічного бронювання. Якщо закон про економічне бронювання таки ухвалять, процедура бронювання буде відбуватися у три кроки. Крок перший – сплата збору. Підприємство вносить відомості про працівників на електронному порталі, надає квитанцію про сплату збору за 3 місяці. Для ФОП необхідно надати довідку про рух коштів за останні 3 місяці. Крок другий – верифікація. Податкові органи в онлайн-режимі підтверджують відсутність заборгованості. Відбувається онлайн-перевірка особи заброньованого. Людина отримує жовтий QR-код, що підтверджує процедуру бронювання. Протягом 60 днів необхідно оновити власні дані в ЦНАП, інакше бронювання анулюється. І крок третій – це оновлення даних. Заброньована особа відвідує ЦНАП, де оновлює дані та фіналізує бронювання. Кожен заброньований отримує зелений QR-код, що підтверджує його бронювання. Надалі воно автоматично буде продовжуватися після сплати компанією відповідної суми. Важливо знати, що ця модель поширюється на всіх найманих працівників та ФОП. Окрема історія із так званими дефіцитними військово-обліковими спеціальностями. В одній із попередніх розповідей про бронювання я вже пояснював, як бути у цьому разі. Наприклад, цінного співробітника можна призначити на посаду заступника керівника. Тоді він теж підпадатиме під бронь. Подивіться, щоб знати більше. Посилання на той матеріал залишу в описі під цим відео. А поки йдемо далі.
Законопроект передбачає, що компанія може самостійно обирати, яких працівників забронювати. Крім того, не треба буде ходити до ТЦК. І це унеможливлює мобілізацію робітника під час такого візиту. У той же час важливо знати, що економічне бронювання не дає права виїзду за кордон. Окремо хотів би зупинитися на обмеженнях для ФОПів. Тут також не все так просто. Для них діятиме додаткова вимога. Під час бронювання необхідно буде подати довідку про рух коштів впродовж останніх 3 місяців. У виписках сума має бути не менше фіксованої ставки. Це потрібно, щоб довести реальну діяльність. А скільки може підприємство забронювати людей, розповім далі. Підприємство, що не матиме заборгованості зі сплати податків та зборів, зможе забронювати до 50% усіх військовозобов'язаних працівників. Один із ініціаторів законопроекту, вже згаданий мною нардеп Дмитро Наталуха, стверджує, відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме безпосередньо Кабмін. Поки закону немає, це питання продовжує регулювати постанова уряду, яку оновлюють відповідно до нового закону про мобілізацію. Нещодавно вийшла чергова постанова, що стосується поліцейських та рятувальників. Якщо половина співробітників поліції та ДСНС піде на фронт, такий варіант норм. Про це можете написати власну версію у коментарях. Але особисто я вважаю, це така собі ідея. Так само, певно, подумали і можновладці. Тому 7 червня уряд видав наступну постанову. Про неї повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у Телеграм. Узгоджене рішення про бронювання 90% особового складу ДСНС та Нацполіції. 10% співробітників ДСНС мають вибір мобілізовуватися до лав Збройних сил України, Національної гвардії або Державної прикордонної служби. 10% поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або додатково створених 3 бойових бригад Національної поліції України. Економічне бронювання потрібне, кажуть економісти, адже вирішуватиме одразу 2 проблеми. Збереже бізнесу критично важливих працівників і принесе додаткові кошти до бюджету у вигляді податків. Принаймні, це і є ключова мета. Але чи буде від того ефект, на який розраховує влада? І чи вдасться уникнути тут схематозу і корупційних чинників? Якщо ми говоримо про бізнес, ви маєте дати чітке зрозуміле підґрунтя, чому ті чи інші люди вам ви можете залишити в цивільному житті, інші йдуть в Збройні Сили. Якщо у вас немає цієї прозорої процедури, то це породжує корупцію, зловживання і суспільний негатив. Те, що ми бачимо, ті скандали, які ми бачимо на вулицях, це наслідок саме цієї відсутності прозорості, зрозумілості, чому ви тих чи інших людей у вас залишається в цивільному житті, а хтось знаходиться в окопах. Щодо справедливого механізму, дискусія досі триває. І яким він зрештою буде, невдовзі побачимо. Не критикую, але все ж тут буде корисним дізнатися досвід інших країн. Якщо брати США, під час, наприклад, війни у В'єтнамі, там була система фактично лотереї. Причому лотереї, в якої не виграє не той, хто виграє виграшний квиток, ні, а лотереї той, хто потрапляє. Але це було абсолютно відкрите, прозорий механізм, коли в лотерейному режимі визначали, хто потрапляє в Збройні Сили. Хоча і там були теж механізми, яким чином ті чи інші категорії осіб не потрапляли в Збройні Сили, нагадують того ж самого Трампа. Історія з тим, яким чином він, умовно кажучи, ухилявся від того, щоб не йти служити. Це як приклад того, що і в ті часи таке теж було. Приклад з лотереєю наші депутати вже озвучували. Не хотілося б зупинятися на таких, як на мене, абсурдних варіантах. Можливо, варто було б переглянути, як це відбувається у країнах, які досить тривалий час перебувають у стані війни. В Ізраїлі от буквально вчора чи сьогодні бачив коментарі ситуації, бо там вже теж є проблема, попри те, що там налаштовані суспільства захищати свою державу значно краще, ніж в Україні. Там кажуть, окей, тоді ці люди не повинні мати права бути або балотуватися,
на державні посади, ну, там, виборчі посади, і вони не повинні голосувати ніде. Тобто ви тоді позбавляєтесь певних прав, ну, якщо ви відмовляєтесь від певних обов'язків захищати державу, тоді ви повинні бути і позбавлені певних прав визначати потім долю цієї держави. Тобто там такий механізм, причому там це на обговорення поставлено. Бідні, як завжди, віддуватимуться за багатих? Чи тут буде інакше? Ми запитали у простих людей, що вони думають з приводу економічного бронювання. Чи потрібно воно взагалі? І яким має бути той справедливий механізм, за яким визначатимуть тих, хто підпадає під бронь? І ось які думки ми почули. Я вважаю, що можна бронювати людей, які саме належать до якихось критичних інфраструктур, там, наприклад, ну, до підприємств, без участі яких буде складно нам проживати в нашій країні з вами. Ось тому з однієї сторони за, з другої проти. З одного боку потрібне воно, це економічне бронювання, але так, щоб не вийшло, що в нас одна галузь заброньована, а інші галузі не працюють. Звичайно, хтось повинен працювати і в тилу, зрозуміло, але ви розумієте, що війна є війна. Ну, тому я думаю, що ну, моє відношення негативне. Якщо це підприємство потрібне для нас, для вооруження, для всього, я вважаю, що це правильно, треба бронювати. І якщо є хороші спеціалісти, то їх не треба відправляти на фронт. От їх толку ніякого там не буде фактично, уб'ють. Що мій син погиб? І толку з того, що він погиб, що він мог іще принести. А коли він був живий, то він хлопцю вивчив, дуже багато чого приніс. Тому я вважаю, що бронювання потрібне. Досить важка тема, мені здається, для українців, бо тому що ну, ніби виходить, що бідні воюють, а ті, хто мають змогу платити, не воюють. Тому, але ну, наскільки зараз це актуально у зв'язку з економічною кризою, ну не кризою, а потрібністю коштів, тому я не можу сказати точно, моя позиція досить, скажімо, не визначена в тому плані. Це хороша ідея, але потрібно, щоб це робилося лише в валідних секторах економіки. Тобто? Тобто економічне бронювання має бути в тих секторах, які визначені або Кабінетом міністрів, або Верховною Радою України, як такі, які реально допомагають Україні перемогти. Тобто, ну, знов таки, бронювання співробітників, наприклад, індустрії розваг не є доцільним. І от що цікаво, головними супротивниками економічного бронювання виступають військові. Тому маємо дилему. Ну і зрозуміло, це рішення, як і щодо мобілізації, доволі непопулярне. Тому його і відтягують. Хоча і лобістів чимало. В той же час, якщо розмірковувати об'єктивно, для оборони держави необхідно мобілізувати більше людей. Однак, щоб їх забезпечити всім необхідним, потрібні гроші. Економічне бронювання лише частково може покрити ці витрати. Отже, простого чи популярного вирішення – тут поки немає. Військові потрібні? Потрібні. Гроші на них потрібні? Потрібні. Але й на підприємствах, аби поповнювати бюджет, працівники теж потрібні. Замкнене коло, не інакше. Побачимо, що зрештою з того вийде, і хто піде служити, а хто ні. І чи вдасться уникнути корупції – це ключове, аби багаті, як завжди, не перегравали бідних. Сподобалося це відео? Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Не забувайте залишати у коментарях власну думку. Я все читаю. З вами був Роман Сагай. Побачимося!